дуже часто представники свободи про це говорять, що не варто розділяти дії Зеленського і парламенту, тому що парламент повністю підконтрольний, уряд Зеленського, але цифри і далі дуже різні, тобто в пана Зеленського вони значно краще. В чому феномен? Ну, дивіться, насправді феномен... Українці цього не розуміють, що це все одне ціле. Ну, все ж таки ми бачимо, продовжуємо спостерігати на президента Зеленського, як на хорошу, гарну медійну фігуру. Він гарно вміє хайпувати на будь-якій проблемі, так? Він гарно виходить, в нього дійсно хороші медійники. Якщо зараз проаналізувати там середньостатистично, кому чим запам'яталася Верховна Рада, от кожного перші думки – це будуть оті всі ідіотичні скандали, які там відбулися, знову ж таки, з смс-ками, там, з корабельними соснами і п'ятим, і десятим. Тобто кожна людина просто не згадає якогось яскравого, конкретного факту, що зробила ця Верховна Рада. Позитивного немає. Через то ця Верховна Рада має повне, грубо говорячи, повну недовіру від українського суспільства. Щодо самих соціологій, ну, 2012 рік. Всі соціологи «Свободі» давали не більше 3%, там хтось там 3,2-3,3. «Свобода» взяла більше 10, так? З чим це пов'язано? Тобто, треба зрозуміти дуже просту річ. Є реальні соціології, є реальні цифри, які показуються дуже рідко. А особливо перед виборами є так звана формуюча соціологія, коли свідомо показуються трошки завищені цифри, трошки маніпулятивна історія, в кого впало, в кого зросло. Трошки маніпулятивно, хто на першому місці там чи на другому. Зараз мерська кампанія, теж якби відбуваються маніпуляції прохідні, непрохідні. Там, грубо говорячи, один кандидат показує свою соціологію, одна політична партія іншу соціологію. І відбувається таке запутування суспільства. І люди дуже часто ведуться на такі речі. Тому тут треба якби завжди голосувати серцем, розумом і не дивитися на те, що нам намагаються деколи подати. Thank you.